Протести в інших країнах також тривають. Подекуди вони набувають місцевого колориту і перетворюються на цілком новий рух, як от у Британії, де нині масово валяться або демонтують пам'ятники діячам колоніальної доби. Церемонії під тріумфальні вигуки протестувальники міста Брістоля втопили у річці Ейвон повалений ними пам'ятник Едварда Колстона, члена британського парламенту позаминулого століття, який чимало віддав на доброчинність. От тільки заробляв він работоргівлею. Британці переглядають вчинки предків і з деякими із них не хочуть мати нічого спільного. Зокрема, з колоніальними та імперськими замашками і работоргівлею. Науковці наголошують, історію забувати не слід. Якщо поглянути на будь-кого заможного тієї доби, то всі вони збагатилися за рахунок ресурсів або експлуатації. Варто обережно ставитися до подібних питань, адже йдеться не про окремі постаті, а про всю імперію. Ціла Британія, університети, міста, промисловість – все було побудоване за рахунок матеріалів, ресурсів та багатств, взятих з інших частин світу. Активісти згодні, однак наполягають, пам'ятники тим, хто не гідний пошани за злочини проти людства, зберігати не годиться. Питання про необхідність позбутися таких пам'яток піднімали і раніше. Нині з новою хвилею протестів, акцій солідарності з американцями після загибелі Джорджа Флойда, рух набув нової сили та нового звучання. Ці статуї представляють час, який минув. Нині їм тут не місце. Їх потрібно прибрати звідси, оскільки британці нині не згодні з ідеями цих людей. Не потрібно знищувати статуї, бо це теж наше минуле і ми його знаємо. Але 2020 року вони точно не повинні стояти на вулицях, фасадах і в парках. Своєрідний статуєпад шириться країною. Напередодні в одному з лондонських районів нарешті демонтували пам'ятник Роберту Мілігану, великому работорговцю 18 століття. Під час протестів статую кілька разів обливали фарбою. Ми проходили повз цю статую роками, не знаючи історії, але варто лише поцікавитися, і виявляється, що цей чоловік був причетним до работоргівлі і заробив на ній величезні статки і спричинив фантастичні страждання, я думаю. Тим часом в Оксфорді тривають протести з вимогою демонтувати ще одну статую – символ імперіалізму. Цього разу йдеться про фігуру Сесіла Родса, британського політичного діяча та бізнесмена 19 століття, ініціатора британської колоніальної експансії у Південній Африці. Тим часом Лондон під тиском громадськості і на тлі дебатів про імперське минуле Великої Британії вже реагує. Влада столиці заявила, що перегляне не лише статуї, встановлені у місті, але і назви вулиць. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. У Європі масові мітинги проти расизму. У Лондоні і Брюсселі виникли сутички з поліцією. Також протести тривають у США. Нагадаю, все почалося після того, як при затриманні американський поліцейський задушив темношкірого чоловіка. Останні новини в репортажі Марти Вишневської. Мітинги проти расизму прокотилися Європою. Всі вони проходять під гаслом «Життя темношкірих мають значення». Попри карантин, на вулиці Лондона вийшли тисячі людей. Однак мирна демонстрація швидко переросла у справжнє протистояння з поліцією. Найактивніші заворушники кидали у силовиків каміння та скляні пляшки і намагалися прорвати кордон поліції. Загалом поранення дістали 14 поліцейських, арештували десятки мітингувальників. Прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон засудив акції у Лондоні, які супроводжувалися насильством проти поліції та погромами. Глава уряду переконаний, що такий прояв протесту дискредитує першочергову ідею мітингу. Люди мають право протестувати мирно, дотримуючись соціальної дистанції, але вони не мають права нападати на поліцейських. Мітинги були підірвані бандитизмом. Всі відповідальні за це будуть покарані. Сутички спалахнули і на 10-тисячному мітингу у Брюсселі. Після мирної акції хулігани почали трощити вітрини магазинів та грабувати їх. Поліція застосувала водомети. За погроми і розбій у Брюсселі затримали майже 240 людей. У Римі мітинги пройшли дещо спокійніше. Учасники хоч якось намагалися дотримуватися дистанції. Тисячі людей у центрі італійської столиці стали на коліна, а також вигукували гасло «Ні расизму». Расизм поки не зник, але це має змінитися. Боротися з цим явищем треба змалку, навчати дітей у школі, що такого не має бути. Ми повинні засвоїти уроки історії, ми маємо стати добрішими.
У США протести також не вщухають. У Каліфорнії, Нью-Йорку та Аризоні тисячі людей виходять на протести проти расизму. Я колишній офіцер поліції. Я сьогодні тут, тому що особисто стикалася з расизмом. Настав час змін. Справедливість, свобода і рівні права мають бути у всіх. А напередодні у Сіетлі під час мітингу чоловік на машині в'їхав у натовп протестувальників і почав стріляти. Постраждала одна людина. Нападника затримала поліція. Марта Вишневська, «Факти», ICTV. У США не вщухають протести проти расизму. Головною вимогою так і залишається зменшення фінансування правоохоронцям, бо ті, мовляв, часто зловживають надмірною силою. Натомість вивільнені гроші пропонують спрямувати на розвиток громад, зокрема допомогу бідним та афроамериканцям. Тоді вони відчують турботу, менше завдаватимуть проблем і, відповідно, роботи в силовиків буде менше. Нині влада низки штатів ухвалює заборону правоохоронцям використовувати електрошокери. Тим часом у Сіетлі, де напередодні протестували увірвалися у міську раду, правоохоронці відступили. А учасники протестів захопили відділок поліції та заявили, що це автономна зона капітолійського пагорба. Також зайняли ще декілька кварталів Сіетла і оголосили вільними від американської влади. Дональд Трамп вже назвав мітингувальників внутрішніми терористами і погрожує придушити заворушення силою. Флойда поховали, але проблеми не зникли. У Сполучених Штатах тривають акції протесту проти расизму та жорстокості поліції. Там слідом за Британією теж почали зносити пам'ятники. Дісталося Колумбу. Його звинуватили у всіх бідах і відтяли монументу голову. Про нові подробиці протестів Оксана Лотоцька. Багатотисячні мітинги практично у всіх Штатах Америки тепер вимагають урізати фінансування поліції. А в Окленді додали ще одну вимогу – прибрати поліцейських зі шкіл. Давайте заплющимо очі і запитаємо себе, якою ми бачимо ідеальну школу. Ми захочемо побачити інвестиції, зростання. А що ми бачимо нині? Зменшення класів, скорочення вчителів та спеціальних освітніх програм. Мародерства та хуліганства, які коїлися на фоні акцій минулого тижня, нині ущухли. Але з'явився новий радикальний елемент. Тепер обурені громадяни взялися за пам'ятники Колумбу. Його несподівано звинуватили у всіх бідах. Мовляв, він відкрив Америку для європейців, які винищували індіанців, а пізніше, як рабів, почали завозити африканців. У Бостоні статую знесли голову, а у Річмонді втопили в озері. Тим часом компанія Amazon на тлі народного обурення оголосила на рік мораторій, поки не надаватиме поліції у користування свою систему розпізнавання облич. Публічні особи тим часом намагаються знайти вихід. Знаменита Опра Вінфрі провела дискусію з авторитетними людьми під назвою «Що ж нам робити тепер?». Девід Оїлоуо, актор, який зіграв роль доктора Мартіна Лютера Кінга, в номінованому на Оскар фільмі «Сельма». Девіде, ви розмістили емоційне відео, в якому розповіли історію вашого батька та насильство проти нього. А після цього почули, як ваш син плаче у своїй кімнаті. Що б ви хотіли сказати? Потім ми із сином поговорили. Сенс розмови можна звести до того, що ситуації, подібні до історії з Флойдом, не варто доводити до конфронтації. Під час спілкування з поліцією забудь про справедливість. Повернися додому живим. Тим часом президент США Дональд Трамп вдається до демонстративних кроків. На тлі протестів проти расизму призначив нового очільника військово-повітряних сил. Вперше в історії ним став афроамериканець – генерал Чарльз Браун. Я думаю про те, як мене сповнюють емоції не тільки з приводу Джорджа Флойда, але й багатьох афроамериканців, які мають таку ж долю, як і він. Думаю про протести в моїй країні, у цій рідній землі свободи та рівності, проголошених у Декларації про незалежність та Конституції. Також американський президент, який на початку заворушень годину просидів у бункері, тепер показує, що не боїться протестів. Навколо Білого дому прибрали бетонну огорожу, встановлену з початком вуличних акцій, а розширений тоді ж периметр безпеки повернули до звичайних розмірів. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV. Тим часом у США мітингувальники вже сформували головну вимогу до влади. Вони хочуть позбавити поліцію мільярдного фінансування. Подробиці у спецрепортажі нашої колеги з «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко.
Позбавити фінансування поліції – одна з вимог протестувальників, яка викристалізувалася за майже два тижні масштабних демонстрацій у Сполучених Штатах. Хтось виступає за тотальний розпуск, інші – за системні реформи. Але багато протестувальників переконані, бюджети поліції мають суттєво скоротитися. Річний бюджет поліції Нью-Йорка – 6 мільярдів доларів, Лос-Анджелеса – 2. Частині грошей протестувальники бачать краще застосування. Я вважаю, і багато людей погоджуються зі мною, що гроші, які ми витрачаємо на фінансування поліції, можна спрямувати на розвиток громад. Охорона здоров'я, освіта. У нас тут є вчителі, які працюють без бюджетів. Розбудова громад, школи. Експерти пояснюють, зокрема, частину грошей можна перенаправити на соціальні служби, які займаються питаннями психічного здоров'я, домашнього насильства, безпритульних. Зараз на всі ці виклики у США приїжджають поліцейські. Використання поліції у відповідь на всі наші проблеми стало дуже нормальним. До такого рівня, що ми навіть не можемо уявити, як по-іншому можна впоратись із ситуацією. Найбільшу проблему протестувальники бачать у надмірному застосуванні сили поліцейськими, особливо проти афроамериканців. У Мінеаполісі, де в руках поліції і загинув Джордж Флойд, правоохоронці використовують силу проти темношкірих у 7 разів частіше, ніж проти білих американців. Це офіційні дані міста за минулі 5 років. Щоб відновити довіру, міськрада Мінеаполіса оголосила про плани розпустити поліцейський відділок і переосмислити правоохоронну систему міста. Ми зобов'язуємося припинити токсичні відносини нашого міста з поліцейським відділком Мінеаполіса, покласти край охороні правопорядку у такій формі, як нині, і відтворити систему громадської безпеки, щоб ми дійсно почувалися в безпеці. Напередодні мер Нью-Йорка Біл де Блазіо заявив, що частина бюджету поліції міста піде на програми підтримки юнацтва і соціальні служби. На 100-150 мільйонів доларів пообіцяв урізати бюджет міської поліції мер Лос-Анджелеса Ерік Гарсетті. Однак нині таких випадків одиниці. Більшість американських політиків обережно ставляться до ідеї зменшення фінансування поліції, а тим паче розпуску. А низка категорично проти. Втім, американські конгресмени, як демократи, так і республіканці, вже працюють над законодавством, яке б змінило роботу поліції. Президент Трамп заперечує існування системних проблем, хоча його радники кажуть, вивчають можливість запровадження певних змін. Ми не можемо позбутися найкращих у світі правоохоронців. Ми будемо обговорювати певні ідеї, певні концепти, певні речі, але ми не позбавимо фінансування поліцію. Проти зменшення фінансування поліції і ймовірний кандидат у президенти від демократів Джо Байден. Втім, каже, він за реформи. Так чи інак, одного протестувальники уже досягнули. Америка серйозніше заговорила про необхідність змін в правоохоронній системі. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Голос Америки, спеціально для ICTV.